Великою неділею розпочинаємо святкування найвеличніших свят православних – Святої Трійці. Слово для поздоровлення надається голові Телаківської селищної ради Савгалову В'ячеславу Сергійовичу. Добрий день, уважаємо жителі села Гнутова, уважаємо гості. Примите искреннее поздравление со святым праздником, со Святой Троицей. Я всегда говорил и буду говорить, у Гнутова это у нас одна большая дружная семья, где все друг другу помогают. И во всем мире нужно поучиться жить так, как живут святые Гнутова. И уверен, что Святая Троица покрывает нас своим святым покрывалом и оберегает нас. Дорогие наши жители, примите искреннее поздравление. Я хочу пожелать вам здоровья, любви и, самое главное, мира на нашей земле. С праздником Святой Троицы! До зеленої неділі оселю заквітчаємо і по всій хаті, по подвір'ю зіллям посипаємо, скриниченьки водицю набираємо. Ой, у полі криниченька! Співає народний ансамбль народної пісні «Господарочка». Чарівна моя смерету, вийди
Бабуся довго пічка, бачити тебе не можу. Стара ока чарівничка, ти запала мені в душу. Ой, смиренько, розкажи мені, смиренько, чому все ж ти так далеко? Чарівна моя, смиренько, ой, смиренько, розкажи мені, смиренько, чому росте ж ти так далеко? Чарівна моя, смиренько. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто і красиво. Усе як є, дороги, явори, усе моє, і зветься Україна. Мати, хореографічна композиція від колективу «Перлинки». Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солові співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'яті тів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов цвітають, пам'яті дів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно багато літ назад молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед мене полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'яті дів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'яті дів бережуть. І до вогню,
виконує дитячий гурт «Струночок». Такі чудові, чарівні слова Ліни Костенко знову і знову надихають нас оспівувати рідну нашу землю і на неповторну її велич і красу. Зараз мій рідний край співає народний ансамбль народної пісні «Господарочка». Я ждал.
дзвінок. Наші дітки, я попрошу вас усіх з нашої площадки, з нашого майданчику стати на край майданчику. Для вас виступають секція рукопашного бою під керівник Матвіюк Сергій Іванович. Дітки, будь ласка, станьте по краю нашого майданчика. Как-то трудно слышать. Я люблю! Бью! Посвящается им, кто погиб.
дотримання традицій замайовання осель обіцяла Божу ласку, благополуччя в сім'ях і введенні господарства. А саме зелень, якою до трійці прикрашали церкви, хати та примовляння, були надійним оберегом від цих та інших злих сил. А самим надійним оберегом завжди була вишиванка. Пісня «Мамина сорочка» виконує Єлизавета Кобець. Зустрічайте! Виконують Вікторія Максимова і Христина Кузьміна.
А пісня завжди була відзеркаленням настрою людини і її душі, і душі всього нашого народу. З глибин життя народжений мотив пливе на хвилях музики і мови через всі століття і віки. Пісня оспівують рідний край, природу та палке кохання. Ніч, яка місячна, виконує Сергій Федорович Воробйов. Кожен з нас в життя повинен додати більше світлої краси розквітлим деревцем, дочкою, сином, усяйві сонця, дзеркалі роси. Нехай і на землі, і в добрій пісні
чаровою мелодією добра, на обрії високим синьо-чистим зійде над краєм радісна зоря. А я, чорнява, співає народний ансамбль народної пісні «Господарочка». Гнутова Семенової Дар'ї Васильєвни. Уважаемые жители села Гнутова, от вашего имени, от лица депутатов села Гнутова, я хочу поблагодарить директора Толоковского дворца культуры Галину Петровну Мартыщенко за прекрасный концерт, который они для нас сделали. Еще хочу поблагодарить спонсора сегодняшнего вечера, Приходько Сергея Ивановича. Пожелать ему здоровья, успехов в его нелегком труде и побольше денег, и нам будет хорошо. А сейчас прошу моих помощниц раздать конфеты всем детям, присутствующим на детской площадке. Уважаемые односельчане, поздравляю вас с праздником Святой Троицы. Я желаю вам всем мира, здоровья, добра вам и вашим семьям. Приятного всем вечера с праздником. А для вас зараз
святковая дискотека. Целая неделя пролетела, ожиданием субботы каждый жил, каждый сел. Нас пахнут по полной, бросит дело и тело, каждый это заслужил. Каждый день волнение и заботы, мы беспокойны, планов суета, да и та. А в субботу встретимся с друзьями, снова и забудем все мы на утро. Yes, sir.